Експерти НАСА визнали українців найкращими. Наші розробники здобули перемогу на світовому конкурсі від Космічного агентства. Перше місце дослідники отримали за новаторську ідею. Вони запропонували спосіб до заправки супутників. Що саме придумали українці, розкаже Тетяна Остролуцька. Уявіть собі ситуацію, у вас є автомобіль, ви його купили, там, наприклад, там, за 50 тисяч доларів, потім ви його заправили, він у вас поїздив тиждень, бальне закінчилось, і ви викинули його на свалку, бо тому що ви його не можете заправити, бо він не має такої можливості взагалі. Тобто зараз така сама ситуація в супутників. Питання, як саме заправляти супутники у відкритому космосі, відкрите для вчених. Адже після того, як паливо закінчується, високотехнологічні пристрої перетворюються на купу мотлоху і згорають в атмосфері. Молоді розробники з України придумали прилад, який зможе вирішити цю проблему. Коннектор, включающий два вида жидкостей, также электричество, передаёт, которое может передавать коннектор. Он нужен для соединения нескольких космічних апаратів і до заправки одного другим. Такий конектор можна буде встановлювати на різні космічні апарати, вважають розробники. Цю ідею високо оцінили експерти НАСА, бо такий спосіб чи економічно вигідний. Тому що танкер можна запустити один раз, він може постійно підлітати, заправляти супутники. І це набагато дешевше, ніж, наприклад, запускати новий апарат. Тому що новий апарат коштує десь 300-400 мільйонів доларів. Запуск такого танкера ми порахували, десь приблизно 100 мільйонів буде коштувати. Поки що це лише прототип. Модель з'єднувального модуля створена на 3D-принтері. Щоб втілити ідею у життя, потрібно перенести її в робочі креслення та роками працювати над вдосконаленням. Якщо цим займатися, то у нього велике майбутнє. Даже если мы не будем делать сам процесс заправки, стыковки, мы можем заняться, к примеру, чисто выпуском разъемов или даже их лицензированием. Учасники зізнаються, конкуренція була великою. У конкурсі брали участь більше 2000 команд з усього світу. За перше місце українці отримали титул переможців та екскурсію по аерокосмічному музею, що у Вашингтоні. Тетяна Остролуцька, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».